наш дачный сапир і псуємо машину. Кропітка робота з маскування починається із того, що поверхню машини матують, щоб фарба лягла краще. Наступний етап – зробити з автівку однотонну. Далі надважливий процес – вибір гілки для візерунку. Це має бути акація, береза або тополя – дерево з дрібним листям. Одно і буде достатньо. Все, будемо фарбувати. Для фарбування машини потрібна єдина гілка і 1,5 літра фарби. Загалом, із урахуванням підготовки на творчість потрібно близько 4-6 годин. Гілочку приложимо і фарбуємо. Злегка зафарбовує Ігор і скло. Усе це, каже, прийшло з досвідом волонтерських поїздок на схід. Хлопці брали і багнюк і замазували собі скло, тому що на сонці скло дає блиск. Я його не замальовую скло, я тільки його трішечки припиляю. Звідси фарба, а із салону воно видно не мішає. Для маскувального фарбування чоловік використовує два відтінки зеленого та жовтий колір. А сама ідея використання гілок у фарбуванні, каже, народилася із спогадів юності. Я фарбував і на якомусь автомобілі, там мені сповнило, що колись як був юним, ми фарбували футболки, штани фарбували. Це було дуже-дуже давно. От звідки воно. Маскування важливе, про це Ігор знає з власного досвіду, адже його волонтерська автівка вже має шрами війни. Це випав всередину впав, цей застряг. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення почав возити на фронт гуманітарні вантажі. А хто як не я? Там багато знайомих, багато друзів. І телефонують, кажуть, біда. Ну так і почав волонтерити. Військові такому ексклюзивному методу маскування автівок вже дають високу оцінку. Ігор пофарбував уже з десяток машин і працюватиме ще. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».